Темою сьогоднішньої презентації буде випадковий PSocket, а також його імплементація в Ruby on Rails під назвою Action Cable і можливість її застосування разом з Rails API. Там сильно камнями не кидайтеся, це, по суті, перша нормальна презентація, і якщо будуть якісь питання, то одразу не зупиняйте, я на них постараюсь відповісти. Є перше. Перше нормально це як? Перша нормальна, це типу, що на рівні софт-серву, а не на рівні вузу чи ще десь, де все робилося аби як. Тут, можна сказати, перша така, до якої серйозно віднісся. Добре, це ми так, щоб розслабити обстановку, не хвилюйся. Я Все знаю. буде файно. Добре, починаємо. Почну я з протоколу WebSocket. Він являє собою мережевий протокол прикладного рівня, який надає можливість двосторонньої повнодуплексної комунікації між клієнтом і сервером. Він є стандартизованим. Він використовує ті ж самі порти, що HTTP, HTTPS, тобто його можна використовувати в середовищах, де фаєрвол блокує всі інші порти. Для ініціації connection він відправляє такий так званий handshake request, який йде через upgrade request HTTP. Також є можливість відправляти не HTTP handshake реквести, але вони поки що не є стандартизованими. Тобто ось так приблизно виглядає цей handshake request. З основних хедерів тут можна відмітити це connection upgrade і upgrade WebSocket, які вказують, що реквест типу upgrade і апгрейдиться до протоколу WebSocket, а також спеціалізовані WebSocket ключі. Серед яких поточна версія протоколу, саб-протокол, про який розкажу трохи пізніше детальніше, а також WebSocket ключ. Його ціллю є перевірка того, чи сервер розуміє WebSocket, тобто як це виглядає. На клієнті генерується рандомне значення, воно енкодиться в B64, після чого на сервері до нього додається фіксований GUID. Воно в свою чергу накодиться в B64 плюс SHA-1 і відправляється назад на клієнт. І на клієнті перевіряється, чи ну, це значення перевіряється, і тільки після того connection можна вважати встановленим. Також разом з протоколом WebSocket в нас йде Simple API на JavaScript. Цим встановлюється handshake request. Також можна навішати різні колбеки з циклу життя connection. Колбеку на випадку, коли handshake request провалився, коли connection закрився, коли connection встановлений, і колбек, коли пішло якесь повідомлення зі серверу. І також метод, який дозволяє повідомлення на сервер відправити. Що стосується комунікації даних, протокол WebSocket сам по собі не встановлює ніяких обмежень на те, що може летіти по каналу після того, як connection встановлений. Тобто це, по суті, може бути будь-що. Єдині два параметри, які він обов'язково вимагає, це розмір пейлоду, змінний variable length і тип пейлоду, тобто, щоб відрізнити текст від бінарного трансферу. Комунікація відбувається по одному TCP каналу, тобто всі повідомлення йдуть в одному потоці і відправляються в тому порядку, в якому вони були передані чергу. Як наслідок, невелике повідомлення або велика кількість маленьких може затримати доставку, тобто як workaround потрібно розбивати великі повідомлення на маленькі і моніторити кількість даних в черзі, використовуючи buffered amount query метод. Отже, якщо в загальному порівнювати протокол WebSocket з HTTP, він надає нам декілька переваг. В першу чергу це те, що він двосторонній, тобто як клієнт може відправляти повідомлення на сервер, так і сервер може відправляти повідомлення клієнту. Повнодуплексний процес комунікації відбувається незалежно, тобто в один і той самий момент як клієнт може спілкуватися до сервера, так і сервер може спілкуватися до клієнта. Один connection, тобто всі меседжі летять в одному connection, на відміну від HTTP, де кожен новий request це по суті новий connection. І він набагато швидший і відповідно легший. Це пов'язано з тим, що в звичайному HTTP реквесті ми передаємо приблизно від 500 до 800 байт метадати, плюс як бонус кілька кілобайт cookies. В той час, як фрейм метаданих в WebSocket мінімальний становить 2 байти, а типово це від 2 до 14 байт.
Ну і з цим випливають деякі недоліки. У випадку з HTTP, браузер на основі метаданих більшість роботи з оброблення реквесту робить за нас. Оскільки у нас ніякої метадани нема, нам треба імплементувати власну логіку, яка буде це парсити. Це вирішується за допомогою subprotocol negotiation, хедера, який я показував раніше. Тобто, під час handshake реквесту клієнт і сервер домовляються, яким типом даних вони будуть спілкуватися, і відповідно відправляють тільки цей тип даних, що значно полегшує процес комунікації. Ну, в випадку з Action Cable, це Action Cable V1.json. І ці сучасні браузери підлаштовані під HTTP. Відповідно, вони розуміють цей протокол і надають багато вбудованих фіч, таких як автентифікація, кешування, компресування і тощо. Браузер розуміє handshake request, але коли діло доходить до WebSocket комунікації, всі меседжі, які летять для нього, є незрозумілими, і як наслідок цими фічами ми не можемо скористуватися. Тобто, в цілому, якщо порівнювати протокол WebSocket з HTTP, можна сказати, що він класно підійде у випадку, коли потрібні постійні лайв-апдейти зі сервера, або коли ми хочемо відправити велику кількість маленьких повідомлень. Але в той же час HTTP залишиться незамінним для об'ємних повідомлень, для передачі різного роду файлів, відео, аудіо тощо. Ось таке. Тепер переходимо до другої частини, це Action Cable. Взагалі, Action Cable є собою інтеграцію протоколу WebSocket з рештою Rails додатку. Він дозволяє реалізовувати різні real-time фічі, звичайно, для Rails-девелоперів стилі. З його складовими є два фреймворки. Це клієнт-сайт фреймворк на JavaScript, який використовує базу WebSocket API, і сервер-сайт фреймворк на Ruby. Причому, що він може бути як будований в головний Rails процес і запускатися разом з ним, так і можна його запускати як окремий сервер. У випадку, якщо він запускається разом з головним Rails процесом, це нам надає доступ до всього Rails коду, це моделі, в'юшки тощо, що є дуже зручно. Він використовує так званий RegSocket Hijacking API для того, щоб перехопити запити з головного Rails сервера і відправити його на WebSocket сервер. Він маунтить WebSocket сервер на той же endpoint, що й головний додаток, тобто це значно полегшує deployment і надає нам доступ до кукісів. І у випадку, коли в нас є кілька інстансів сервера на тому ж продакшену, до кожного інстансу створюється також інстанс Application сервера, Application Action Cable сервера. Семантично це виглядає приблизно так. Для бродкастингу меседжів на клієнт використовується так звана Redis PubSub feature. Як це відбувається? Кожен клієнт connection може бути підписаний до певного стріму. Відповідно, на кожен стрім створюється окремий канал в Redis. Відповідно, коли в нас паблішиться дані з будь-якого точки додатку в Redis, вони надсилаються на всі Action Cable сервери, які на нього підписані. І ці, в свою чергу, надсилають цей меседж всім підписаним на нього клієнтам. І як тільки connection закривається, він відписується від цього каналу. Якщо немає ніяких активних connection, підписаних на цей канал, канал видаляється з Redis. Тепер виділимо основні компоненти Backend фреймворку. Першим компонентом є connection. Головною його responsibility є це accept або reject WebSocket handshake request. Наприклад, коли юзер не автентифікований або не має достатньо переміщення для доступу до WebSocket фічі. І крім того, він створює інстанс об'єкт connection, який є батьківським об'єктом для всіх subscription, створених пізніше. Отак він виглядає. При кожному handshake request викликається метод connect. За замовчуванням всі handshake request акцептяться. Якщо ми хочемо його реджекнути, нам потрібно явно викликати метод reject unauthorized connection. Тоді connection буде реджекнутий. Також у нас є метод identified by. Він використовується для того, щоб встановити ідентифікатор connection.
Цей аксесор є доступний у всіх дочірніх сабскрипшенах. І крім того, ми можемо явно дисконектнути connection, коли нам це потрібно, використовуючи цей ідентифікатор. Ось так, через Action Cable Server Disconnect. Взагалі, найчастіше для автентифікації у звичайному з додатку використовуються кукіси, оскільки клін-маунти це на один і той самий endpoint. У випадку, якщо ми використовуємо GM девайс, хорошим солюшеном буде використання так званих warden хуків. Тобто ми в signed cookie додаємо user ID, коли юзер залогінився, і коли він логаутиться, ми його звідти видаляємо. І таким чином ми маємо доступ до нього у нашому Action Cable Connection. Власне, для Rails API я використовував GVT-based authentication. Тут я стикнувся, так сказати, з одною проблемою. Як виявилося, класична WebSocket API не дозволяє нам додавати свої хедери до Handshake реквесту. Єдиний такий solution, який я знайшов, це передавати токен прямо в query. Оскільки на HTTP, в HTTPS протоколі query є зашифрована, то це можна вважати прийнятим. Якщо це по тій чи іншій причині не є достатньо секюрним, то прийдеться відмовитись від клієнт частини Action Cable і використовувати якісь альтернативні імплементації WebSocket. От таке то. Наступною компонентою є канал. Його свого роду можна назвати альтернативою контролера моделі MVC. Єдина така відмінність між ними, що коли в нас є контролер, на кожен новий реквест створюється новий інстанс контролера. В той час як один і той же об'єкт каналу використовується протягом всього життя коннекшену. Коли з клієнта здійснюється підписка на канал, у нас викликається метод subscribe. Ми можемо реджекнути цей connection. Тоді ми не отримуємо. Ми не будемо мати можливості з клієнта відправляти ніякі повідомлення на цей канал, вони будуть просто ігноруватися. Також ми можемо підписати той чи інший connection на якийсь стрім. Взагалі підписка на стріми відбувається двома способами. Перший це stream from метод. В ньому ми передаємо ідентифікатор стрічку, можемо передати будь-який інший об'єкт, тоді до нього буде викликаний метод TS. І потім ми бродкастимо цей стрім, використовуючи метод ActionCableServerBroadcast. Є більш такий продвинутий метод StreamFor, в якому є додаткова фіча, це можливість ідентифікації за об'єктом ActiveRecord. Тобто, для прикладу, ми передаємо інстанс класу чат, і потім можемо той же самий об'єкт ActiveRecord використовувати як ідентифікатор для бродкасту. Якщо подивитися в source code, можна побачити, що ці методи є просто врапорами навколо попередніх, просто в них йде більш специфікація каналу і моделі, яка використовується. Ось і такий, що ще було потрібно на бекенді, щоб змусити все працювати. Є чат, є користувачі в чаті. Коли користувач створює нове повідомлення, воно відправляється на message controller, де ми його створюємо. І у випадку, якщо створення пройшло успішно, ми викликаємо background job по бродкасту. Це є така рекомендація всі дії з бродкастом кидати на background, оскільки вони займають певний час. І це, відповідно, буде тормозити запит. В background job ми вже виконуємо бродкастинг, передаємо ідентифікатор чату, відповідно, рендеримо меседж у форматі JSON. Ось. Переходимо до клієнт-частини. Клієнт-частина є вбудованою в Rails Framework і імплементована на базі WebSocket API, як згадував раніше. Відповідно, якщо ми хочемо її використовувати окремо від рельсового проекту, нам потрібно скопіювати весь source code, можна так сказати. На щастя, це вже зроблено до нас. Є різні NPM-пакети, зокрема, просто копія з Rails репозиторії, адаптація під Angular, адаптація під React і під інші фреймворки я також бачив. Взагалі, в своєму тестовому проєкті я використовував чисто Action Cable, але декорував його трохи під Angular.js. Основні компоненти тут перший це консюмер, він якраз відповідає
за створення нового реквесту, за генерацію handshake реквесту. За замочуванням він використовує URL, вказану в Action Cable метатег, яка підтягується з конфігів. Якщо наша URL відрізняється, ми можемо її просто тут явно передати як аргумент. Ось, у випадку з Angular це виглядало приблизно так. Був створений сервіс, який генерує цього консюмера. Ось, і генерувалися URL, до якої, як також згадував раніше, додавався токен до query. І наступною компонентою є Subscriber. Він служить для підписки на той чи інший канал. Це такий класичний приклад з типового Rails проєкту. Тут ми створюємо Subscriber, передаючи два параметри. Перший це параметри connection, обов'язковим ключем є ключ channel. І ця назва має співпадати з назвою класу channel на бекенді. І також можна передати будь-які інші параметри, вони будуть доступні в методі params там же. І другим об'єктом це йде прототип subscription. На нього ми можемо навісити різні колбеки. Це, зокрема, колбек, коли connection відбудеться, коли буде disconnected, коли прийде якийсь меседж на цей channel сервера, і також різні свої методи, які нам потрібно. Спілкуватися з каналом, тобто відправляти меседжі на бекенд, ми можемо за допомогою методу perform. Тут ми першим аргументом передаємо назву методу в каналі на бекенді, і другим у форматі об'єкту сам меседж. Тобто, якщо подивитися метод perform, можна побачити, що він за собою має звичайний WebSocket send, до якого просто додаються ключі екшену і ідентифікатор каналу. І схожим чином працює обробка меседжів, які приходять нам з бекенду. Тобто тут є колбек на новий меседж сервера, типовий вебсокетівський. Ми парсимо дані JSON, витягаємо основні і відправляємо, якщо це меседж, на subscription, метод received і sam message. Так виглядає full stack example. Тобто був реалізований сервіс на Angular Chat Channel. В нього передаються два аргументи з компоненти. Це Received Callback, щоб callback був прив'язаний не до сервісу по скопу, а до самої компоненти на в'юрці. І також Chat ID, щоб знати, до конкретно якого чату ми підписуємося. І відповідно цей callback вставлявся сюди. І вже в компоненті ми створювали цей канал. Ми і вішали на нього received callback, тобто даємо до скопу меседжів наш отриманий меседж і аплаємо його на в'юшку. Таким чином воно запрацювало. Третя частина це конфігурація Action Cable, тобто що потрібно, щоб Action Cable сервер працював. Першим важливим елементом це налаштування адаптера, як згадувалося, використовується Redis PubSub фіча. В Development Environment можна також використовувати адаптер Async, тобто псевдопаралельний процес. Але особисто я використовував Sidekick для Background Job, тобто мені підходить тільки Redis. Гарна річ є, це те, що для Production Environment ми можемо вказати префікс назви всіх каналів, щоб не виникало колізій у випадку, якщо ми використовуємо наш Redis сервер не тільки для Action Cable. Далі, конфігурації. Тобто ми вказуємо стежку, за якою маунтити наш Action Cable сервер. Що цікаво, якщо ми не пропишемо цього рядка, це дефолтна стежка і на неї все одно буде маунтитись. Якщо ми не хочемо маунтити Action Cable, в принципі, нам потрібно явно передати сюди nil. І також дозволені origin, тобто origin, з яких будуть пропускатися handshake реквести. Їх можна вказати як в Array, так і передати Disable Request Fork Reprotection True, тоді можна буде стукати з будь-якого оріджина на наш сервер. Ось, що стосується перформансу. Взяв трохи такої статистики, кількість часу необхідна для встановлення
хендчек реквестів, коннекшенів. Як видно, цифри не найкращі. Динаміка зростання часу йде приблизно лінійно, але читав на іншому блозі також, що після 2500 коннекшенів на один інстанс сервера час на встановлення нового починає рости експоненційно. Писали, що таку проблему можна вирішити горизонтальним скелінгом, але так чи інакше це також не вирішить всіх наших проблем, оскільки Ready сервер у нас один, і його перформанс також має межу. Що стосується перформансу бродкастингу меседжів, то там на бродкастинг одного меседжа 50-70 клієнтам йде близько 1 секунди. І якщо кількість сабскрипшенів росте, то і час бродкастингу також росте. Тобто при 1000 підписаних сабскрипшенах і 50 бродкастінг меседжів, там порядку виходить 10 секунд, що не є добре. Тобто на практиці не рекомендується, принаймні в такому вигляді, який зараз є, використовувати для великих проєктів. Ось. Ну і які є ще проблеми на Action Cable сервері? Перше, це lost connection, призводить до втрати стану. Як згадувалося, протягом всього життя коннекшену в нас є один і той самий об'єкт коннекшену і одні і ті самі об'єкти ченелів. Відповідно, ми можемо там сторити якісь дані, якісь тимчасові для різних потреб. Відповідно, якщо коннекшен по тій чи іншій причині обірветься, ці всі дані будуть страчені. Це насправді не такий джовий кейс. Щоб обірвати коннекшен, достатньо обновити сторінку в браузері чи просто перейти на іншу сторінку, якщо в нас не single page application, відбувається повний рефреш. Тобто ніяких даних стейтів не рекомендується зберігати в цих об'єктах. Також в нас немає ніякої інформації чи колбеку про те, чи меседж був доставлений чи ні. І як такої немає 100% гарантії доставки повідомлень. Відповідно, не рекомендується використовувати його для якоїсь sensitive дати, яка має 100% бути доставленою. І він не підтримується в тих браузерах, де не підтримується WebSocket. На даний момент це 15% браузерів. Ось так. Ну і посилання на те, що мені здалося цікавим в процесі підготовки цієї доповіді. Та й все. Дякую за увагу. Може, питання якісь є?